Сьогодні Національний спортивний комплекс «Олімпійський» вітає свою домашню команду «Динамо Київ» із днем народження. Обновленный стадион принимает свою домашнюю команду «Динамо Киев». На самом деле все лучшие победы, лучшие годы «Динамо Киев» провели на этом стадионе. Мы со своей стороны сделали все, чтобы этот стадион был комфортный. Теперь поздравляем «Динамо» со 75-летием и желаем, чтобы «Динамо» нам еще 85 лет приносило только славу и только красивые моменты на этом стадионе. «Динамо Киев» я витаю. Найкращий футбольний клуб України із такою красивою датою 85. Бажаю багато перемог, багато нових забитих м'ячів і тих м'ячів, які не забили в наші ворота. «Динамо Київ» – чемпіон, це, собственно, можна вже навіть клуб переназвати. «Динамо Київ» – клас, «Динамо Київ» – це школа, «Динамо Київ» – зв'язний час українського футболу. І бажаю вам, хлопці, шановні, я дуже поважаю кожного футболіста в нашій команді, вболіваю за вас і бажаю, щоб ви стали або прагнули стати, власне, тою командою, яка була. Ребята, з днем рождения. Дай Бог, щоб ви були такими же молодими, як і зараз, і більше побіг. Ми – це «Динамо», «Динамо» – це ми. Вийти, побачити, перемогти. Ми – це «Динамо», «Динамо» – це ми. «Динамо» – Київ – це ми. Імені гурту «Скай» хочу привітати футбольний клуб «Динамо» з 85-літтям, з ювілеєм. І хочемо побажати вам натхнення, віри в себе, міцного здоров'я і, звісно, перемог. «Динамо Київ», з днем рождения. Ми вас поздравляємо, любимо. І ви являєтесь нашою найлюбимою командою. Спасибо. З днем народження, «Динамо».